Історичний візит. Папа Римський уперше прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Як зустріли голову Святого Престолу в ісламській країні, розповість Ольга Жидецька. До Арабських Еміратів голова католицької церкви прибув на запрошення кронпринца Абу-Дабі Мухаммеда бен Заїд Аль-Нахаяна. У столиці Еміратів понтифік має взяти участь у міжконфесійній конференції. Мусульманські священики кажуть, приїзд папи на ці збори – ключ до такого необхідного взаємопорозуміння між усіма вірянами. Цей візит відображає справжню суть ісламу і важливість роботи в напрямку співіснування та засудження екстремізму, а також невикористання релігії в політиці, адже більшість сучасних воїн викликані саме на тлі політизації релігії. Про що саме говоритиме папа з найповажнішими представниками ісламського світу, достеменно невідомо. Але у зверненні до прочан перед відльотом до Абу-Дабі він укотре торкнувся питання кровопролиття в Ємені. Об'єднані Арабські Емірати є частиною Саудівської коаліції, що підтримує владу країни в боротьбі проти повстанців. Любі брати та сестри, я з неабияким занепокоєнням стежу за гуманітарною кризою в Ємені. Його жителі вже виснажені через цей тривалий конфлікт. Дуже багато людей, зокрема й діти, страждають від голоду. Я закликаю всі сторони, міжнародну спільноту досягти виконання домовленостей, гарантувати розподіл харчів і працювати задля добробуту населення. На арабській землі папа Римський Франциск пробуде менш ніж 2 доби, та за цей час планує встигнути чимало. У вівторок понтифік відправить привселюдну месу. За прогнозами, на неї прийдуть близько 120 тисяч вірян. Вони з неймовірним захопленням очікують цієї зустрічі. Ми дуже щасливі бути частиною цієї великої події на Близькому Сході. Думаю, цей візит має розкрити очі всім мусульманам і християнам в Арабських Еміратах. Це знакова подія в історії. Загалом в Еміратах мешкає близько 1 мільйона католиків. Більшість прибула з Індії та Філіппін. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».